вирішітки дивиться. Чистий старт. Тут, безумовно, на цій дистанції велику увагу треба приділяти можливим фальстартам. Ось так Валентина, студентка третього курсу Металургійної академії, виборює місце у півфіналі чемпіонату України з легкої атлетики. У наступних забігах вона виграє бронзову нагороду. Останні соревновання я привезла медаль бронзову серед молодіжки і була в Києві на Кубці України, стала чемпіонкою. Останні 5 років юна легкоатлетка майже весь час присвячує тренуванням та підготовці до змагань. Найближча мета – кваліфікуватись на чемпіонат Європи, що цьогоріч пройде у Парижі. З такими шаленими темпами на навчання майже не залишається часу. Однак до студентів, які є майбутнім українського спорту, у навчальному закладі ставляться із розумінням. Благодаря тільки тому, що академія йде на уступки, допомагає нам, можна суміщати і тренування, і соревнування, і збори, і учебу. А на цих кадрах вже член дорослої збірної України з легкої атлетики і його спроба зайняти місце на п'єдесталі. Хлопець – багаторазовий чемпіон України зі стрибків в довжину. Антону лише 20. У легкій атлетиці він вже півжиття. За плечима величезна кількість змагань, однак головна ціль тільки попереду. Цілі дві. Тобто перша – це універсіада буде в середині мая, всеукраїнська, перша в Дніпрі. Там как бы хочется очень хорошо выступить. А вторая – это молодежный чемпионат Европы. Ну, он будет в следующем году. И там как бы хочется уже медаль. У керівництві ж навчального закладу розповіли, підтримка спорту серед молоді – ціль, яку академія втілює ще з 70-х років минулого сторіччя. Ми серед вузів області постійно займаємо призові місця в комплексі, в зачеті комплексному. Ну, в тому числі легка атлетика – один із самих таких масових видів спорту. Він дійсно наймасовий вид і наймагочисленний, і дають в копілку академії більше всіх очей. Загалом у збірній академії з легкої атлетики нараховується близько 10 спортсменів. І усі вони систематично займають призові місця на обласних та національних чемпіонатах. Ігор Махло, Ігор Любарщук. Новини 11-го телеканалу.